Миколаївських школярів навчали сортуванню сміття. Поштову марку з символікою Миколаєва презентували у міській раді. Доброго ранку, в ефірі новини ЮА Миколаїв, в студії Світлана Кльосова. Як залучити більше людей до сортування сміття? Обговорили у Миколаївському будинку вчителя під час тренінгу «Нуль відходів. Відповідальне споживання». Мета проєкту – показати, відходи – це ресурс, з якого можна і потрібно отримувати прибуток. Всеукраїнський проєкт «School Recycling World» у Миколаєві відбувається п'ятий рік поспіль. Миколаїв – перше місто, у якому всі школи сортують сміття, говорить засновниця молодіжного руху Юлія Мархель. Крім цього, ми будемо сьогодні вчити і рекомендувати робити тренінги в школах і для батьків, і для дорослих, і для викладачів, і для учнів. Ось, тож, і саме таке актуальне про те, що говорить світ, сортування сортуванням, а нам час стати відповідальними споживачами і поговорити про нуль відходів. Тобто, як зробити так, щоб ми мали найменший відсоток негативного впливу на навколишнє середовище. Учениця 10 класу 4-ї гімназії Анастасія Березгунова каже, в її школі сортувати сміття вміють. У нас вже декілька років, тобто 4, сортує сміття. Є 4 баки. Це тетрапак, бак для пластику, бак для паперу, бак для залишкових відходів, тобто 4 баки. І ці баки дуже допомагають нашій школі, бо раніше все було навпаки. Все викидалося в один смітник і все вивозилось саме так, на одне сміттєзвалище. А так вже становиться набагато краще. Під час тренінгу школярі пропонували свої ідеї для заохочення більшої кількості людей до сортування сміття. Людей в екології нужно начинать еще даже с детей. Детям можно показывать в игровой форме, как в домашних условиях переработать ту же самую бумагу, те же самые упаковки из-под сока. В интернете есть игры, есть обучальные видео, как разрывают бумагу использованную, пакеты из-под соков и так далее. Замачивают в воде и делают как бы еще одну, дают вторую жизнь бумаге. Детям это интересно. Идея для 1-4 классов для деток. Они у нас сидят за столами. На каждом столе лежит карточка с фотомусором. И все дети сортируют с баками. И все дети сортируют различный мусор по определенным бакам. Педагогиня-організаторка Миколаївського муніципального колегіуму Олександра Жевнер каже, в їхньому закладі створені екопатрулі. А у 2017 році учні колегіуму виграли в екошколі. В екопатрулі беруть активну участь саме діти з 5 по 11 клас, але сортується сміття у колегіумі і на старшому, і на молодшому корпусі, адже стоять сортувальні баки та діти розуміють, куди і що треба викидати. Учениця 11 класу 4-ї гімназії Ганна Місюра каже, долучилась до проєкту, щоб навчитись правильно сортувати сміття. На мою думку, цей проєкт допоможе нам і нам, і іншим людям навчитися бути більш відповідальними за свої вчинки і за те, як ми відносимося до навколишнього середовища. Після сортування сміття передають на переробку, де з нього виготовляють вторинну сировину. А процент від її продажу йде на потреби шкіл, які постачають ресурси, розповіла Юлія Мархель. Марина Маліна, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В міській раді презентували поштову марку «Місто на хвилі» з символікою Миколаєва. На марці зображені вітрила та хвилі, вік Миколаєва та напис «Місто на хвилі». Таких марок наразі 420. Замовлення виконувала Миколаївська дирекція акціонерного товариства «Укрпошта». Друкували їх у Львові. 15 листів по 28 поштових марок на кожному. Та ці поштові марки були погашені спеціальним штемпелем, який називається «Миколаївщина, вітрила України». Це штемпель наш поштовий, який ми розробили спеціально до спецпогашення. Це офіційні марки, це платіжний засіб, їх можна наклеювати на конверти, використовувати в повсякденному житті. Замовник послуг – Миколаївська міська рада. Я думаю, що будь-який логотип, візуальне зображення, яке асоційоване з містом, зможе якось закріпити на рівні наших людей, які отримують ці листи, або людей, які відправляють асоціацію, що Миколаїв – це місто на хвилі, місто вітрил і місто кораблебудівельників. Висота марки – 4 сантиметри, ширина – 3. Ідея її створення належить начальнику управління комунального майна Миколаєва Кричану.
про вартість виконаних робіт не говорить, лише зазначає, що вартість однієї такої марки близько 10 гривень. Це наявні кошти. Це такі експериментальні. Ми це спробували. Якщо це буде цікаво, ми будемо продовжувати в рамках нашого управління. Якщо буде це цікаво нашим колегам, вони теж зможуть замовляти. Є готовий макет і усі зможуть користуватися ними. Марки призначені для ділового листування співробітників міськради. Проте у майбутньому їх планують виготовити для загального користування миколаївців. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на «Я Миколаїв» завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаємо гарного дня.